На роботу в управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей я потрапила у лютому по процедурі переведення зі своєї попередньої посади голова Тернопільської молодіжної міської ради. 34-річна Леся Голик – заступниця голови Тернопільської міської організації «Спілка української молоді в Україні». Серед організованих нею заходів, спрямованих на залучення молоді до активного громадського життя, акції «Сопричастя» у пам'ять жертв Голодомору та «Доба», під час якої учасники на добу добровільно ув'язнили себе у камерах колишнього слідчого ізолятора НКВС. Що бути агентом змін – це трохи не про те, що я робила. Ніколи не ставила собі за мету когось змінювати. Змінювала себе і дуже любила, і продовжую любити те, що я робила і роблю. Адже сфера національно-патріотичного виховання, власне, і громадська діяльність – це щось дуже-дуже важливе і дуже люблене для мене. Спілка української молоді – це моя та родина, яку я собі сама обрала, яка мені подобається, якою я живу, якою я дихаю. І це як бути частиною чогось дуже-дуже великого. Напевно, моя така найбільша поразка – це є оцей невдалий проєкт про показ фільмів англійською мовою для тернополян. Ми мали досить низьку кількість відвідувачів. Я змушена була просто припинити цей проєкт. Одним з таких найуспішніших проєктів, які вдалося реалізувати і які просто, якими я неймовірно пишаюся, це отримання для міста Тернопіль статусу молодіжної столиці. На щастя, була чудова команда. На усіх наших в'їздах такі таблиці, які говорять про те, що Тернопіль справді молодіжна столиця. Найбільша перемога чи найбільші перемоги в житті – це перемоги над собою. І навіть завести собаку – це теж була така собі перемога, поступка у угоду вільному часу. Життя дуже чудове і хочеться не просто його жити, а не просто його проживати, а активно жити. І, як сказав Іван Якович Франко, чи побіди довго ждати? Ждати довго, тож не жди. Нині треба побіждати, завтра, може, побідиш. Кожен день щось робити, кожен день рухатись вперед, і воно виходить само собою.